Радіо на дотик. На дотик. Мені дуже подобається ця рубрика «Добрі новини для України». І це якраз ця рубрика, це у нас, ми називаємо квота Ірми Вітовської, і тут йдеться про нашу область і про наш рідненький Вільнянськ, про який ми говоримо, і він учасник кожного нашого етеру, і з Наталією Мусієнко ми зазвичай десь на коду етеру нашого дотику беремо зв'язок, щоб вона нас надихнула і окрилила, і їй це завжди вдається. А зараз про дуже важливі новини. І у нас на зв'язку має бути Анна Сошницька, представниця секретаріату Унії Балтійських міст. Зараз перевіримо, чи є пані Анна у нас є. Оленка показує, кивають гарно головою. Тоді хочемо побачити і почути. Пані Анно, чи ви нас бачите і чуєте? Зараз Олексій з вами теж привітається. Олексію, вітайтеся. Anna, do you hear us? Yes, I can hear you. Wonderful. That's great. Well, welcome to Ukraine. Welcome back to Ukraine. Дуже раді вас бачити. Так. Знову. Вона вже в нас знову. Again. Так. Отже... А нам її чути добре? Нам чути, так. Ага. Ви чуєте? Якось так слабенько. А зараз я вам підвищу. Сподіваємося, що зараз буде ліпше чути. Отже, питання, ми говоримо про те, що місто Вільнянськ, яке подавало заявку до вступу в цю унію, цю об'єднану таку Балтикою, Балтійським морем об'єднану структуру, але не тільки морем об'єднану, а й цінностями, сподіваюся, подавали заявку. І якраз на цьому тижні, чи прямо от в ці вихідні ця заявка була розглянута. Розкажіть про це, бо ми отримали повідомлення, що наш Вільнянськ, наше вільне місто, отримало асоційоване членство в Унії Балтійських країн. Чи це так? Розкажіть про це, будь ласка. Anna, we would like to ask you about our beloved Vilnyansk city. Of course, we kept informing our listeners that Vilnyansk city has sent the application to become part of the Union of Baltic Cities, and this union is, of course, as we understand, this union, what it makes it a union is that the regional unity or across the Baltic Sea, but also unity with the values. And so what was the situation? Because we heard that the application was accepted in a positive way. Could you update us, please, on that? Yes, good afternoon. I'm very happy to be with you again. And I am really extremely happy to announce that this excellent news that Vilnius has been accepted an associated member of UBC. Я справді дуже рада бути з вами і бути з вами знову. О, там йде знову, і ми також дуже раді. І так, я маю новини про те, що справді ухвалене рішення про те, що Вільнянськ, місто Вільнянськ, Україна, прийнято як асоційований член до Унії Балтійських міст. А як так може бути? Вільнянськ же ж не місто на території Балтійського моря. But how could that be? How do you actually look at that since Vilnyansk is not located at the Baltic Sea shores? Yeah, that's why this city is not a full member, because many years ago we decided to accept as full members only cities from 10 countries around the Baltic Sea. But happily, luckily, we have also this possibility to have associated members. So there could be cities from any other places. But important is that they share the same common values, like democratic values and so on, and for which the cooperation is important.
Ну, справді, щодо регіональної приналежності, ми декілька років тому ми прийняли таке рішення про те, що повне членство, воно лише для тих, хто знаходиться безпосередньо на Балтиці, але ми маємо асоційоване членство, і асоційоване членство, воно відкрито для будь-кого іншого, хто поділяє наші ключові цінності, і, звісно, вони є демократичними, хто зацікавлений і хто хоче мати з нами спільність. Тому, на щастя, така є можливість, і ми раді вітати Вільнянськ. Тобто це і є, оце асоційоване членство, це і є вступ, по суті, в цю організацію. Тому що я подумала, асоційоване – це як перший етап, а далі може бути щось. А це вже все, тобто вже прийняли Вільнянськ, так? In other words, what you say is that associated membership is already membership. This is not a step on the way to full membership, but it's already membership. Is that right? Well, it's a special type of membership, which means, for example, that the city has no right to vote, but it can participate in many our works, join projects, for example, receive information about conferences and other activities of UBC, but can participate. Ну, це членство, це особливий вид членства. В чому лише відмінність, що вони, асоційоване членство не дає голосу при голосуванні, там, при всяких там ухваленні доленосних рішень і так далі. Але вся практична робота, в чому, власне, і полягає діяльність конференції, спільні проекти, там, фінансування, і все інше, все, ти такий самий, як всі інші. Про голосування тоді. У який спосіб відбувалося голосування за ухвалення такого рішення? І те, що ми багато разів чули, що те, що Україна воює 8 років, це заважало асоційованому членству або іншим можливостям інтеграції України в якісь європейські, євроатлантичні інституції. Те, що відбулося не просто це протягом цих 8 років, а от саме зараз, після 24 лютого, це пришвидшило, чи навпаки, через це довше думали про наш Вільнянськ? When it comes to the voting itself, the voting about the membership and the application from Vilnyansk, how did actually it happened? What was the procedure, and how you voted, and also did it help the events in Ukraine which are taking place right now? Because what we heard is that the war that we're undergoing for the previous 8 years, now more than 8 years, we were often told that this war, the very fact of the war, was actually placing a hindrance for us, for our further integration into European and especially Northern European lines. But how was that for you, specifically for your organization? Did you consider, did it help that there is now the war, or just you had some other view of the events and you were going to accept Vilnyansk anyway? Well, let's start with the procedure of accepting. We have our authorities is the Presidium, consisting of now 4 persons, and the Executive Board, which has representatives of countries. And when we received the application, we of course shared this information with the board and the Presidium, and then those persons and cities voted. They decided
12 of them decided that yes, we want to have Vilnius as our associated member. Absolutely, we want to have it. So some of them responded. І, ну, Always like that, the procedure. Ну, я просто хотіла спершу про процедуру. От, да, щодо по процедури. Ну, у нас так, у нас є керівні органи, є президіум. Зараз в ньому 4 члени. І, звісно, ми направили на президіум. От, також є правління і ну, міста, ну, всі ж члени це міста, вони можуть голосувати. Відповідно, ми отримали і весь президіум за, але також і ми отримали з інші, ну, загалом ми отримали 12 голосів. От, міста також проголосували. І, ну, відповіді, які ми отримали, то відповіді були такі: ми абсолютно за. Ага. Тобто ніхто не сумнівався. А можна ці міста назвати ще раз? Can you just name us those cities who specifically voted, who took part in the voting? Just curious. Yes, you know, we have the members, well, I must say that we have now 12 members in the presidium. Нас просто зараз 12 членів в президіумі. Ага. And moment. І це якраз 12 голосів і було отримано. Можна не всі називати. Yeah, you may name some of them, not all of them. Just. Well, for example, city from the president from Norway, the whole presidium was really for accepting. Це загалом весь президіум повністю за. От, і, наприклад, Норвегія. We have president from Kaunas, from Lithuania. От, президентом спілки зараз є представник муніципалітету Каунаса з Литви. Ага. We have vice president from Turku, Finland. Віце-президент з Турку, Фінляндія. Gdańsk, Poland. Гданськ, Польща. Звідки зараз наша пані Анна з нами? Norway, Kristiansand. Да, Крістіансенд, Норвегія. Ага. And the other cities were as well. So Gdynia from Poland. Гдиня, ще Польща. Umeå from Sweden. Швеція. Так, Швеція. Liepaja from Latvia. Лієпая, Латвія. Без перекладу тут ясно. Kiel and Rostock from Germany. Кілі, Росток, Німеччина. Riga from Latvia. Panevežis from Lithuania. Панівежис, Литва. І Рига. І Рига, Латвія. Так. Тут ми ще подумали, що тепер і Вільнюс, і Вільнянськ. Вільнюс, як столиця, таке велике місто, і Вільнянськ. Ну, власне, в перекладі те саме. Now you have two cities with similar names, Vilnius and Vilnyansk, which means the same thing, free city. Free City, так. Actually, Vilnius is not now our member, but we hope that it will be. Насправді Вільнюс якраз не є членом, але ми сподіваємося. О, Вільнянськ раніше за Вільнюс. Бачите, як добре. Зараз будемо зв'язуватися з пані Наталією Мусієнко, щоб від неї почути її реакцію і щоб була комунікація із пані Анною. Anna, would you please stay in touch with us, because we're gonna, while you're here, we're gonna call the Vilnyansk mayor, Наталі Мусієнко. А після того, а може до того, те, про що ми хотіли запитати і не запитали минулого разу, і тому запитаємо зараз.
ставлення до Росії. Росія, точніше, певні міста, бо Росія виходить на Балтику. Певні міста були, я наскільки я розумію, в Унії Балтійських міст. Що зараз, після 24-го? But before we call her, there is a question which we didn't ask last time, but let me ask it to you now. How is it with Russian members of the UBC? Because we understand that, of course, Russia is located at the Baltic Sea, so certain locations there, certain cities, they have full right to be members, and they were members, at least at the moment when the war began. How you deal with that? What's the situation with that? Well, yes, we have two member cities from Russia, which is St. Petersburg and Gatchina. У нас є точно два члени з Росії, це Гатчина і Санкт-Петербург. And St. Petersburg was from the very beginning because it was one of the founding cities. І при тому Санкт-Петербург був з самого початку, тому що він був одним із засновників. What else? The representative of St. Petersburg was also in the Presidium. І також представник Санкт-Петербургу був частиною президіуму. But after we found out about the war, we decided that we cannot keep those cities as full members. Але після того, як ми дізналися про початок повномасштабної війни, ми прийняли рішення, що ми не можемо тримати ці міста як повноцінні члени. The board, executive board and the presidium decided to suspend both cities. І правління, виконавче правління і президіум прийняли рішення про те, щоб їх членство було призупинене. Суспендоване, вони зависли, в завислому стані. And the representative of St. Petersburg who was in the presidium was, let's say, deleted from this. So he is not anymore vice president of UBC. І президент, член президіуму, який був від Санкт-Петербургу, він був видалений з президіуму, і більше він не є віце-президентом. And we were supposed to have a general conference in St. Petersburg. It is decided that we have to change the place and find a new host city. І ми якраз повинні були мати нашу конференцію в Санкт-Петербурзі, але ми прийняли рішення, що ми маємо це змінити, і ми тепер шукаємо інше місто, яке прийматиме цю конференцію. Отже, поки заморожено, сказати б так, а остаточне рішення ухвалюватиметься щодо членства пізніше. So that means their membership is suspended or the decision is frozen kind of about them, and the final decision will be made later as things go on, right? Yes, I guess so. But now it means that we don't contact them. They don't get any information from us about the activities. They cannot participate in any activities. Але це означає наразі, що ми зараз перервали з ними зв'язки. Вони не отримують від нас інформації і ніякої діяльності вони з нами не ведуть. Тобто не просто де юре, а й де-факто. Вони не беруть участі зараз. Вони вигнанці. Давайте набираємо пані Наталю. So сподіваємось, нам let's call Mrs. Natalie to see if she's there. У рідне Вільнянськ. Calling Vilnyansk.
Сподіваємось почути пані Наталю. We hope to. О, чую, пані Наталя. Наталя Мусієнко, Vision Radio на дотик, Ольга Вакала, Олексій Стояновський, а в Польщі, в Гданську, у нас Анна Сошницька, яка з нами зараз на Zoom-зв'язку і розповідає про те, що Вільнянськ отримав асоційоване членство в Унії Балтійських міст. Розподіліться, пані Наталю, враженнями від цього і не тільки від цього. Дякую. Дуже дякую. Це дійсно для нас дуже поважна така місія і дуже серйозна для нашої територіальної громади новина, що ми все-таки одні з міст всієї України є асоційованими членами, Унії Балтійських країн. І пані Наталічка, а можна одразу буде Олексій перекладати, щоб і пані Анна чула це? Добре? Так, прошу. Так. And I would like to tell you that I'm so happy, we are so happy to hear this news, and it is so important for us that our city, the Vilniansk city, was accepted as associated member, and we became the city, actually even the first city from Ukraine to be a member of this wonderful union. Перше місто в Україні, так. Прошу. Так, я хочу зазначити і те, що дуже приємна для мене новина, дивлячись на ці всі події, які зараз в усьому світі точаться, за те, що Балтійські країни відмовилися від газопостачання від Російської Федерації. Це дякуючи цьому, мені здається, це наближає нашу перемогу, нашу велику перемогу, тому що Балтія показує себе щодня з тієї сторони як приклад, дійсно, якби залежало від Балтії оце небо над нашою ненькою Україною, то я впевнена, воно було б теж закритим. От по газу, дуже обома руками підіймаю і дякую, дуже дякую їм. І обіймаємо, так, зараз переклад, прошу. I would like to also add that it is so special for us at so much timely that the Baltic countries, they refused to receive natural gas from Russia. It is such a timely decision, and I know that if it would be only up to Baltic countries, I think even the decision about the sky closure over Ukraine would also be already in place. So, but anyway, even the decision about the gas, to refuse Russian gas, it is so important for us. I'm very thankful to all the Baltic countries. Я дуже вдячна всім, хто допоміг нам війти до Балтії, Анні Сошницькій, Стояновському і особливо президенту Балтійської унії Мантас Юргутісу. Дуже велике дякую за такий теплий прийом нашої громади до асоційованих членів Балтійської унії. And I would like to also say my special thanks to everyone who helped us in this process to be accepted into the UBC. And Anna Soshnitska, thank you so much, and all other of your colleagues. To special thanks to the President Jurgos Magnotis. It is such a warm feeling to feel that we're accepted and treated that way. Thank you so much. Would you please, Anna, tell that to your colleagues? Я впевнена, що від цієї співпраці, те, що ми стали асоційованими членами Унії, я впевнена, що приближення нашої перемоги буде в буквальному змісті цього слова. Обов'язково ця співпраця вільного міста по своїй назві, уже суттєво по своїй назві вільного міста Вільнянськ, ми разом зробимо все, щоб приблизити нашу перемогу. And I'm also absolutely sure and confident that even the fact that now we joined the union,
it brings our victory much closer and actually places us in the place of victory that we already have, because now we will start cooperating as much as we can, of course, and this cooperation, the fact that we are already there and cooperating, that brings our total victory incredibly. Пані Наталю, і зараз там вже будемо вас відпускати, але ще до вас два питання. Перше навіть не питання, а от ми тут з'ясували, що Вільнюс ще не увійшов, а Вільнянськ вже увійшов. О, так. Це взагалі перемога. Бачите, а друге, що це добре? От є вже асоційоване членство. Що це от на конкретних прикладах зараз, на конкретних завданнях зараз може бути? Чи це вже після перемоги будуть проєкти і будуть інші кроки? Ми однієї думки, ми одного подиху, ми однієї направленості щодо перемоги, тому що і ми не повинні відкладати це на завтра, післязавтра. Ми повинні зараз співпрацювати в плані приближення перемоги нашої України і в обов'язковому порядку. Отакі яскраві приклади, які я назвала сьогодні по відмові отримання газу від Російської Федерації, я впевнена, що від нашої співпраці щоденної ми готові включатися, тому що ми на вільній території, готові включатися, не дивлячись на те, що в нас дуже багато зараз роботи, і тому що ми прифронтова зона. Є у нас і дуже неприємні на сьогоднішній день такі, знаєте, сьогодні радість вступу із присмаком гіркоти, такої великої гіркоти втрати наших 12 хлопців вільнянщини, тому що це просто жахливо. Привезли з Донецька, і ми з суботи чекаємо щоб провести їх в останній путь. Знаєте, шлях, оце все перемішується, оце найкраще і найгірше, що може бути. Це питання наскільки болюче, що я це сказала цю цифру для нашого невеличкого міста, це дуже велика цифра. Це дуже велика втрата наших синів. І тому я хотіла б, щоб вони почули, що саме зараз під Донецька ми їх отримали. Знов 12. Так, 12, як апостолів. До речі, за голосування щодо Вільнянська теж мало 12 людей. 12 людей в президіумі віддали голоси за Вільнянськ. Власне, всі 12. Це так для вас, пані Наталі. Дуже дякую. Можна переклад? Я перекладу зараз для пані Анни. Декілька слів. Так, я так розумію, що відключені, так? Ні, я маю її перекласти. Зараз ще пані Анна має почути, так. Anna, and this is other message for you, that at Vilnyansk they appreciate so much that now they join your efforts, you join their efforts, and I mean we all join our efforts in this war to get a victory towards the victory. We breathe the same thing, we experience the same thing, and we move in the same direction. Right now we join our efforts towards the victory, and when it comes to cooperation, many practical things that you do, including refusal of the gas, including things that you mentioned, all of that brings near the victory. And irregardless of how difficult is the situation for us, because we are at the front lines, but we would like to be involved as much as possible into real cooperation. And this news which we got from you, very happy news, absolutely joyful news, for us, they mix up with very bitter news. We heard that 12 soldiers from our city, unfortunately, they perished at the Donetsk direction. They perished in the war, and we wait for their bodies to arrive.
and our whole city will make a final we will get together to honor them as a whole city. So just that you know that it is very important for us to hear from you this wonderful news, but for us it's always a mix of joy and bitterness. It's just very painful, of course. Пані Наталю, і на завершення питання, побажання, тяжку інформацію почули. У нас перед тим ми слухали дуже цікаву пісню, і там була ця фраза, що як птахи у вирій ідуть душі хлопців, дівчат, найкращих наших, тих, хто нас захищає. І от ви говорили про небо, яке ми так потребуємо, щоб нам було закрите, і поки вони закривають нам це небо. Але дуже важливо, щоб до цього долучалися і тут люди на землі, щоб нарешті давали і ту зброю, і те, що нам потрібно для більшого захисту. Буквально так на завершення кілька слів від вас, і будемо відключатися. На завершення я хочу сказати, що дійсно не знаходиться ніяких слів утіхи ні дружинам їхнім, ні матерям. От нічого абсолютно. От просто біль, велика біль. І я думаю, що це розуміють всі країни, за виключенням однієї агресора, яка просто по-фашистськи відноситься до всіх нюансів, яке ні в яке порівняння ні в чому не знаходиться для них, ніяких оправдань, ніяких, абсолютно нічого, зневага і не більше. А Вільнянськ тримається, Вільнянськ сіє пшеницю, обробляє поля, готує смачні обіди нашим бійцям, сніданки і вечері. Ми закінчили житлово-комунальний опалювальний сезон, і зараз ми впевнено готуємося до наступного. Я дякую і небайдужим мешканцям нашої громади, які щодня приносять і продукти харчування для наших захисників. Ми продовжуємо приймати і розміщувати осіб з тимчасово окупованих територій. У нас зараз дуже багато гуляйпольців і тих маріупольців, які залишились у нас. І я хочу всім вільнянцям і всім абсолютно подякувати, хто приймає участь в цій передачі, хто приймає участь на перемогу, на нашу перемогу. Я дуже дякую всім, тому що ми, вільнянці, з великим серцем, непереборною жагою до перемоги, а Вільнянськ – це Україна. І дякую кожному, хто наближає нашу перемогу. І от разом ми, звичайно, з вами сила, разом до перемоги. Спасибі, пані Наталю, разом до перемоги. Дякую. Отже, в нашому етері Наталя Мусієнко, голова Вільнянської громади. І від пані Анни реакція. І реакція, і вже будемо завершувати і дякувати. And to complete, just to translate for you the completing message from Mrs. Natalie. She said that now she cannot find words to comfort the relatives and the wives of those perished. And actually, nobody on earth except one country is able to comfort these people, and there is no justification for what they do, and again, everybody sees that in unity except only one country. And but Vilnyansk, as a free city, we keep fighting, and we have our own fight. The situation is still difficult, is still hard. We keep receiving more refugees. Like right now, the special flows of refugees, they come from Guliapilya. That's the city in our own region, as well as from Mariupol, where people have to travel a long way to get to us. But also we keep making
delicious lunches and food for our defenders. We just finished the heating season. We are done with that in the municipality because the weather is warmer. We also started to sow the seeds of wheat. We are entering the agrarian season. Що там ще? Чим займаються? В принципі, все. Опалювальний сезон. І готується до нового. І посівна, і опалювальний сезон, тобто чекаємо, наближаємо So we перемогу. do everything we can so that our free city, which is the name of Vilnyansk, to keep it free, and we are moving towards the complete victory. That's it. There is no, the desire is unbearable for us to get victory. І від пані Анни так побажання і Вільнянську, і всім нам. Back to you if we can hear some closure words and wish, maybe whatever you want to say to our listeners. We are, on behalf of BBC, I can say that we are very happy to have Vilnyansk with us. And of course, the whole situation in Ukraine is breaking our hearts deeply. But we strongly believe only in victory of Ukraine. It cannot be finished any other way. And we think about, of course, the city of Vilnius, but all of Ukrainians as real heroes. And we admire your will for fighting. And we wish you all the best, all good luck, and we really hope to celebrate all together with you and to be happy about your victory. Я що хочу сказати, що ми насправді дуже раді і дуже щасливі за Вільнянськ. Ми дуже щасливі щодо їх приєднання. І, звісно, ми всі, я можу сказати це від імені всієї Унії Балтійських міст, що ми дуже уважно слідкуємо і ми дуже переймаємося тим, що відбувається з Україною. Звісно, те, що ми бачимо, воно розбиває нам серце, але ми разом з вами, ми за вас, і ми дуже вболіваємо за вашу перемогу, і ми очікуємо, що у нас жодного сумніву в тому, що ви переможете, жодного сумніву в цьому. І ми очікуємо на те, що ми відсвяткуємо разом з вами повну перемогу. Дуже дякуємо, пані Анно. Сподіваємося, що будемо ще мати дотики інформаційні і етерні, і будемо спілкуватися. Нам дуже важливо, що ми разом і разом до перемоги. Mrs. Anna, thank you so much. We're so happy to have you, and we hope to stay in touch. And you know what Radio na dotyk means. You know that. You told me you know that. And so we want to stay in touch and sense you even in the future as well. So. Дякуємо. Thank you so much. І зараз Very much as well, and слава Україні! Героям слава! Дякуємо! Радіо на дотик. На дотик.